Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Ендриксон. Вдалим видався вояж до Запоріжжя для криворізьких ролерів. Зі всеукраїнського турніру вони повернулися з чималою кількістю медалей. Подробиці дивіться далі. В Запоріжжі завершився всеукраїнський турнір Double Fest for Kids. Наше місто на ньому представляли одразу 18 спортсменів. Чимало з них вперше стали учасниками такого представницького змагання. Регламент соревновань дозволяв учасникам виступати в номінаціях з 6 до 16 років. Ми цим використовувалися, їм дуже багато малышей, які от тільки недавно стали на ролики, виступали успішно і в общем зачеті ми добились 8 призових місць. Протягом змагань свою швидкість та вправність у декількох дисциплінах демонстрували понад 100 спортсменів з різних куточків України. Это хай-джамп, прыжки з трампліна через планку, всевозможные кіц-кроси, это преодоление трасы с препятствиями, без препятствий и детские прыжки. Вот и наши малыши пробовали новые дисципліни для себя. Вдалий виступ криворізьких ролерів дозволив нашій команді зайняти місце на п'єдесталі пошани. Втім, тренера команди Ігоря Самохіна тішить не лише грамоти та медалі його підопічних. Саме головне, що все-таки ми вже сформувалися як команда «Кривбас Ролер Тім». Особо слідує відмітити, що от все-таки от ці соревнования, ну, для нас були небольшим відкриттям. Дуже багато дітей показали дійсно боротьбу. Тобто вони боролися за місця, тому що конкуренція во всіх номінаціях була дуже велика. Днями у Кривому Розі відбулися змагання з пауерліфтингу та жиму лежачи за підтримки ArcelorMittal Кривий Ріг. Турнір має на меті популяризацію цього виду спорту та сприяє його розвитку. З числа кращих спортсменів формуватимуть збірну для участі у чемпіонаті світу в Майамі, США, та Кубка Європи, який пройде в Курську. За звання найсильнішого в нашому місті боролися 170 спортсменів із усіх куточків країни та представники Придністров'я. Рівень більшості учасників турніру у різних вагових категоріях і вікових групах відповідав найжорсткішим стандартам вітчизняного та світового пауерліфтингу. Традиційно серйозну конкуренцію атлетам склали саме криворізькі спортсмени. У загальному заліку наші силачі вибороли на турнірі левову частку нагород – 80 медалей, з них 58 – золоті. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Родана». Днями у Кривому Розі відбулися змагання з пауерліфтингу та жиму лежачи за підтримки ArcelorMittal Кривий Ріг. Турнір має на меті популяризацію цього виду спорту та сприяє його розвитку. З числа кращих спортсменів формуватимуть збірну для участі у чемпіонаті світу в Майамі, США, та Кубка Європи, який пройде в Курську. За звання найсильнішого в нашому місті боролися 170 спортсменів із усіх куточків країни та представники Придністров'я. Рівень більшості учасників турніру у різних вагових категоріях і вікових групах відповідав найжорсткішим стандартам вітчизняного та світового пауерліфтингу. Традиційно серйозну конкуренцію атлетам склали саме криворізькі спортсмени. У загальному заліку наші силачі вибороли на турнірі левову частку нагород – 80 медалей, з них 58 – золоті. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Родана».